Про звільнений Херсон та ситуацію на фронті поговоримо зараз з начальником прес-служби 63-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Олегом Зелинським. Олеже, вітаю. Знаю, що ваші підрозділи також приймали участь. О, ви з кавуном. Це вже традиція стала, да, в нашому ефірі зустрічати. Смачного вам, до речі. Смачного. Заздрю. Заздрю відверто всім, хто доєднався сам до цього видатного історичного, насправді, моменту. Знаю, що підрозділи там, де ви були, також звільняли Снігурівку. Поділіться нами деталями, що можна розповісти, як це все відбувало. Усім доброго дня, усіх українців, увесь народ України я вітаю. Конкретно ми, як завжди, ще не можемо все сказати, тому що війська заходять, ми працюємо, проводиться комплекс стабілізаційних дій. Ми стараємось зробити все як найкраще і як можна безпечніше для людей. А як люди сприймали військових? Ну, ось щойно ми бачили кадри ексклюзивні з того, як в самому місті Херсоні. А що можна сказати про інші населені пункти, які звільняли наші бійці? У кожному населеному пункті я був сам, теж їздив у новозвільнені населені пункти. І скрізь зустрічають максимально позитивно, максимально класно. Люди всі раді, люди обнімають. Мені чомусь запам'яталась історія, як один мужчина мене здоровався зі мною, він так мене приобняв і плакав, хоча він старший вже за 60 років, але це якось все в душу так припадає, тому що ти бачиш, як люди радіють тому, що нарешті Україна повернулась, ми прийшли і буде мир. Олеже, ще така інша тема, трохи більш тривожна і сумна. Кажуть, що все ж таки не всіх військових росіяни змогли і встигли вивезти з правого берега Дніпра, і що деякі з них ніби переховуються десь, і зрозуміло, що тривають різні дії, щоб їх виявити. Наскільки зараз ви відчуваєте те, що ворог все ще десь присутній, десь його присутність відчувається? Чи це не так сильно зараз відчувається, коли звільняєш міста? Така ситуація можлива, вона цілком очікувана. Я знаю, що наші військові начальники це все передбачили, і є певні вже заздалегідь продумані дії, як цьому протидіяти і як це, скажімо так, з цим боротись. Ми усі, хто здаються в полон, завжди приймаємо згідно конвенцій і, ми на рахунок цього, якщо людина добровільно здається в полон, ми завжди тільки раді, тому що це вже є кожен той полонений, це є обміняний наш військовослужбовець, розумієте? Тому потрібно це дивитися вже на нього не як на ворога, коли він здається, а як на нового нашого, якого обміняють на нього. Тому ми завжди раді, коли здаються в полон, тому що це шанс обміняти і звільнити наших хлопців. Олеже, в якому стані взагалі окупанти залишили Україні колишні вже окуповані території? Наскільки великих руйнацій вони завдали? Тут вам скажу так. Дивіться, є дві складові цього питання. Тому що перша складова – це руйнації саме будівель цивільних та там адміністративних. Враховуючи те, що ми по нашим містам не стріляли, тому вони відносно в нормальному стані. Хіба що вони дещо там понароблювали сюрпризів, скажімо так. Але наші міста з нашої сторони, ти їдеш, це повна розруха, тому що вони стріляли просто по цивільним об'єктам, по цивільним будівлям, по адміністративним будівлям, об'єктам інфраструктури. А з нашої сторони такого не відбувалося. Відповідно, ти заїжджаєш на ту новозвільнену територію і бачиш, що там ситуація в цьому питанні краща. Але не краще зі сторони людської, тому що у людей вони перед тим, як виїхати, багато дуже крали, грабували. Як завжди, оце все, знаєте, починаються ті унітази, стиралки. Хто за що воює, виходить.
На жаль, впевнений, що ми ще багато сумних і страшних насправді історій почуємо якраз про події, які відбувалися на території окупованої Херсонщини. Ви згадали про сюрпризи, які залишають після себе окупанти. Багато було вже повідомлень, що вони мінують будівлі, мінують території, дороги. Наскільки зараз цим складно нашим бійцям, які просуваються вперед і просувалися вперед весь цей час? Ну, знаєте, є різні випадки, конкретизувати не буду, тому що не маю на це повноважень, але хочу сказати, що є такі випадки. Вони і мінують, наприклад, у них дуже там, знаєте, є такі розтяжки, вони дуже їх вміють ставити. Буває, ставлять, тобто, наприклад, такі розтяжки, що вони беруть жинку від вудки, як для риболовлі. І вони її на гачок і цепляють до в'ятки чи навіть до листка дерева. І вона настільки чутлива, що що настільки чутливо збалансована, що вона може спрацювати, і то й спорветься не листок, а вирветься саме чека з гранати. І плюс ще така річ, як павутина цих розтяжок. Тобто, відповідно, якщо ти першу таку замітив і навіть обрізав цю леску, обрізав, то від цього через натяження можуть зірватися вся павутина цих розтяжок інших. Тому це потрібно робити дуже обережно. Люди, я вас прошу, не йдіть нікуди, ні в які посадки, нічого там не шукайте. Дайте нам зробити нашу роботу. Наші хлопці роблять все максимально швидко і максимально, як тільки це можливо. От, повірте, ми стараємось для вас, але поки це ще небезпечно. Дійсно, підтримуємо ваш заклик. І єдине, що хочу ще запитати, а скільки по ваших розрахунках часу знадобиться для того, щоб все знешкодити, що залишили після себе окупанти? Я не експерт в цих питаннях, це точно. Але знаєте, я вам так скажу, я надіюся, що це станеться як можна скоріше і максимально продуктивно. Я завжди говорив ще раніше, буквально там тиждень тому, пару днів тому журналістам, що завжди потрібно мати баланс. Це, наприклад, як вони питались за Херсон, коли буде звільнено Херсон. І я їм говорив, це не питання часу, це питання балансу, це питання людських життів. Тому що можна, знаєте, як то кажуть, як колись там та радянська армія, положити купу солдат і, типу, взяти до якоїсь дати, як оце диктатори люблять, типу Путіна. От. Але це не є питання того, що в нас все-таки, слава Богу, демократія, і ми не чекаємо якоїсь дати. Ми робимо просто максимально продуктивно, щоб зберегти життя солдат і досягнути кінцевої мети якоїсь. От і все. Олеже, у мене останнє питання до вас. Де ви берете такі смачні, красиві арбузи? Кавуни, які зараз у нас в ефірі? О, в мене є спеціальні поставки, знаєте. Я знаю тут пару людей. Але це саме херсонські арбузи, правильно? Да. Ви зв'яжіться зі мною. Як вони на смак? Після ефіру. О, шикарні. Вам показати? Звісно. Я можу спілкувати про вас. Ще раз, да. Віримо, що справжні, віримо, що смачні, дуже, да. Віримо, що херсонські дуже кавуни. Смачні. Дякуємо дуже. Це був Олег Зелинський, начальник прес-служби 63-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. До інших новин вже за хвильку. Не примикайтеся.